Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні відвідав одну із фабрик Одеської області, яка здійснює пошив військової форми для потреб наших Збройних сил. Дякую працівникам підприємства, які у важкий час роблять надважливу справу та забезпечують якісною формою наших захисників. Відвідав інформаційний центр для внутрішньопереміщених осіб, які прибувають до Одеси, ознайомився з його роботою. Вдячний усім, хто приймає участь у цій роботі та допомагає нашим громадянам знайти прихисток. Також перевірив один із підрозділів, які обороняють Одеську область. Заслухав командира щодо порядку організації оборони, тому запевняю вас, Одещину обороняють справжні професіонали, які знають свою справу і зможуть захистити область за будь-яких умов. Бережіть себе, тихої вам ночі, все буде Україна!